Закінчують наш коледж і стануть сьогодні на червону доріжку для вручення найбажанішого диплому. Диплому молодшого спеціаліста. Ми сьогодні впевнені, що ми сьогодні випускаємо найбільш конкурентоспроможних працівників на ринку праці. В першу чергу це ті майбутні інженери, які сьогодні потрібні в першу чергу як технарі. І другий момент – це той, що це ті випускники, які сьогодні, крім того, ще й поповнять, гордо поповнять найкращі вузи України. Дякую. Я також пишаюся, що моя дитина також закінчує ваш навчальний заклад, що це гідна наша заміна, і що це для потреб української держави, що гідні фахівці і керівники держави. Я впевнений, що вони сьогодні найкращі, і завтра теж будуть найкращі. Дякую.